вместе с преподавателями всі на поле. Засівати дітей зігнали вручну, так як ми не дали, щоб трактор, діти зараз будуть це протравлене зерно засівати вручну. Чого вони так стараються швидко це засіяти? Тому що в них є ухвала суда, ухвала, що земля вже засіяна на цей час. А на самом ділі ми зробили всі висновки, ну, експертизи землі, земля не засіяна зовсім. І ця земля взагалі до аграрного університету, вона взагалі не має ніякої, ну, взагалі ніяк. Вона здається в оренду вже 30 років. Літинському аграрію здається в оренду, не платиться нікуди, податки не платиться, вона просто здається в оренду. Засівається ріпак і кукурудза. Земля просто стає неплодородною. От і все. Це про що ви говорили, що сіється і виходить в комунальному вона переходить. Калетник до такої степені він за неї взявся, що просто він руками, ногами тримається, але він не цей. Ну люди теж не попустять. Баби, бабушки, дідушки, тільки що з сапами, з вилами, з цим. Люди вже устали. Не віддадуть люди землю. Цей раз нічого не вийде. Просто не віддамо. Фермерство, фермерські ферми стоять такі занепа, такий фермер, що просто він же ж все, дослідну станцію розвалив. Фермерські ці ферми стоять розвалені повністю. Ми не можемо ні до кого достукатись, всі 20 хвилин грязь лью, 33 лє грязь, все время все куплено, все вони, в них все, вони, ми можемо тільки підключати, ми на облраду і на районну раду. Пробуємо, буде суд, будемо пробувати. Я хочу звернути увагу, що опозиція аграрної партії, до її фракції,